Майже 1,5 кілометри, 6 смуг для руху авто – центральна магістраль міста Дніпра. За останні декілька років переправа пережила свій капітальний ремонт та дещо змінилася на вигляд. Дизайн залишився майже початковим та з'явилися у мосту так звані деформаційні шви, які водіям геть не до вподоби. Стало, звісно, удобно, коли його відкрили, але от ці стики, ну, їдеш, як будто на трамваї, я не знаю, на поїзді. Зараз воно якось відчувається, ці переходи по мосту, але ми задоволені, що він хоч в такому стані, що можна переїхати, що не треба стояти в цих пробках. Ну, если честно, это ожидалось что-то большее. Ожидалось этого плавных перекатов. Показалось, что просто подлампичили этот мост для того, чтобы для отвода глаз. И поэтому, честно, я немного разочарован. Ну, мост достаточно нормальным. Дорожное покрытие было ровным. Сейчас, конечно, трусит. Машину трусит. Пассажиров трусит. Не очень комфортно из-за этого. За словами інженерів, ці шви просто необхідні для того, аби міст міг змінювати свою довжину в різні періоди року. Наприклад, у січні та липні кілометраж центрального відрізняється на 3 сантиметри. І саме таке будівельне рішення, як деформаційні шви, дозволяє мосту дихати, каже головний інженер Інституту Дніпродіпротранс. Це не міліметр, це не два, це не 3 міліметри, які можна десь заховати. Таку деформацію не заховаєш. Її потрібно лише дозволити робити, виконувати самі конструкції. За словами Віталія, у 1966 році новий міст вже будувався з цими швами. І задача капітального ремонту була в тому, аби відновити першочерговий стан споруди. А на скарги дніпрян щодо того, чому не можна було закатати у асфальт ці шви, відповідь така. Ширина балок на центральному 8 сантиметрів, а для такого рішення потрібні усі 25. Тож, хто б не взявся за ремонт мосту, Віталій впевнений, рішення про деформаційні шви – це вимушеність. Іншого варіанту не існує. Аліна Омирко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».